16-річний Владик живе у родині американців. Кім та Джет всиновили його та переїхали до Житомира. Окрім цього, вони мають трьох власних дітей та одного усиновленого в Штатах. Близько 9 місяців тому ми познайомились із цією особливою родиною. Батьки розповіли, як їх син радіє життю попри все. Це не важко для нас жити з Владиком. Владик завжди щасливий. Завжди. Навіть коли він був у Романовій, у інтернаті, він завжди почувався щасливим. Він слухає, він хотів, але раніше не міг отримати життєвий досвід в інтернаті. Зараз усі можливості для нього захопливі. Він любить тролейбус, любить ходити до супермаркету. Владик дарує нам радість. Body brings us joy. Yeah, people say to us, "Oh, you're so special." Люди кажуть нам: "О, ви такі особливі, такі чудові, що робите такі речі." Але ми почуваємося благословенними, такими ж, як він. Він чудовий, і він збагачує наше життя. Віримо, що українці вирішуватимуть проблему допомоги людям із недостатністю чи лікуватимуть її. Ми просто хочемо показати приклад того, як це можна робити. Кажуть, раніше Владик жив у романівському інтернаті. Хлопчик не мав як розвиватись. Він грався із шматком сміття. Одного дня це був літак, інший день це була машинка, наступного телефон. І одного тижня цей шматочок пластику був із діркою, і це була камера для нього. Він завжди нею робив фотографії. Це було, коли він жив у інтернаті. Скільки сахар ти можеш? Один. Ось собі свою руку обвів. Владичок, скільки тут листочків? Два. Ось два. Тут скільки листочків? Один. Скажи, де більше? Тут чи тут? Тут. Чому тут більше? Минув майже рік, і хлопчик, якого раніше вважали інвалідом зі складними вадами розвитку, довів, він може і хоче розвиватись. Хлопець мислить та вчиться. Та. Сі. What's that mean? Таксі. Good. Taxi. Next word. Ле. Па. Та. What's that? Папа. Ло. Ло. Try again. Ло. Па. Та. Ло папа. Ло папа. Good job. Ло папа. What about this one? То. Ра. No. То. Р. What's that? Торт. Торт? Yum. Okay, what about... You like this word. What about that one? Ма. Мо. Ло. Ток. Молоток. What is it? Молоток. Молоток? What is that in English? Hammer. Саме те, що Владик навчається у масовій школі, спілкується і бачиться з ровесниками на перерві та в їдальні, дає поштовх розвитку. Звісно ж, кропітка праця батьків та велика любляча родина також зіграли велику роль. Ну, прогрес дитини очевидний, тому що він навчився читати по складах. І навіть такі тяжкі збокосполучення, як два приголосних у слові торт, я маю на увазі рт, він теж прочитав з успіхом, йому це вдалося. Ну і крім того, він усвідомлює те, що він читає. Він не просто складає звуки у слова, у склади, а потім у слова. Він усвідомлює, що значить слово, яке він прочитав. А більше того, він може його перекласти на англійську. Тобто, коли дитина перекладає, ну, взагалі людина перекладає на іншу мову, то задіюються геть зовсім інші ділянки мозку. І це допомагає йому розвиватися психологічно. Життя в інтернаті без іграшок, можливостей розвитку, люблячих батьків та педагогів не давало змоги навчитися читати. Психолінгвіст каже, меж немає, хлопчик має змогу вчитись і далі та здобувати нові навички. Навіть якщо втратив чимало часу у дитинстві. Ніна Томчук, Роман Прокопенко, телеканал СК1.